Сирена чим дуж до сховища. Школи Дніпропетровщини готуються до офлайн-навчання. Роблять запаси продуктів та облаштовують укриття. Приводять до ладу приміщення, де можна перечекати небезпеку, і в одному з ліцеїв Кам'янського. Там підвал перетворився на міні-версію навчального закладу. Нашим журналістам провели екскурсію. Якщо раптом дзеленчатиме довгий триразовий дзвінок, усім учням у сховище, як мантру промовляють вчителі одного з ліцеїв Кам'янського. Там вже облаштували міні-версію навчального закладу. Є і класи, і імпровізована їдальня, вбиральня, а також місце для відпочинку. В закладі навчається близько 700 учнів, тому, звісно, приміщень нам треба багато. Ми розрахували, що ми зможемо всіх дітей наших учнів одночасно спустити в укриття, тобто створити для них безпечні умови. Ми не забули за наше дошкільне відділення, і теж для них облаштовано уже приміщення. У мирний час тут займались фізкультурою учні початкових класів. Зараз підвал готується стати укриттям від повітряної загрози для ліцеїстів. У сховищі зробили косметичний ремонт. Ми провели розеточки і знаємо, що електрика тут є. Є тут водичка. Можна помити ручки. Працює каналізація. Також є опалення та вентиляція. Облаштований санвузол і медичний кабінет. А незабаром в укриття планують провести Wi-Fi. Це приміщення для нашого дошкільного відділення. Тут є ліжечка та стільці, улюблені розмальовки дітей, а також іграшки. Разом з батьками у школі готують добовий запас продуктів на кожну дитину. Воду, сухарі, печиво, енергетичні цукерки. Вже є перші заготовки. Зробили ось таким чином. Це найулюбленіші сухарики наших дітей. Ось в такому стані вони можуть храниться до 6 місяців. Укриття готове, каже директорка, відсотків на 70. І хоч зараз і літо, та заняття є. Щоправда, для педагогів. Відпрацьовують, як діяти під час сирени. Збираємося з силами і собі такий алгоритм дій, план дій. Так, як допомогти дітям психологічно, так, як допомогти їм. Не зупинятися, не стояти на місці, постійно йти вперед. Ми говоримо, що знання – це наша зброя. І ми переможемо. Офлайн-навчання планують розпочати там, де будуть створені безпечні умови для дітей. Навчальні заклади перевірятимуть працівники ДСНС. На Дніпропетровщині 834 школи, де навчаються понад 340 тисяч учнів. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».